Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сила спорту», коли Олексій Новіков став найсильнішим на планеті, появились блогери і окремі хейтери, які звинувачили його в любові до Росії і порівнювали з Усиком. Минулого тижня Олексій був у Львові, ми зустрілися з ним і задали всі ті питання, які ви ставили в коментарі про Крим, Донбас, Росію і мову його постів в Інстаграмі. Крим український, звичайно. Не тільки український, тут не може нічого бути. Ніяких питань до цього. Там є війна, там давним-давно, на мою думку, не АТО, як це називають, там війна дійсно, і там є військові, російські військові. Ми про політику розмовляли, і ще це була наша, ну, я як, ну, достатньо, я себе вважаю патріотом, і перше наше, ми сіли перший раз тільки розмовляти, і ми години-дві розмовляли про політику. Ми кожного разу там казали, давай не будемо про політику, але ми вертались про це і розмовляли. Поки ми не вирішили всі питання наші, він вважає, що він проти війни в цілому, взагалі. Він не підтримує режим і він знає, що це таке. І до нього багато питань задавали, і різні спортсмени, і літовці, і всі, хто знають російську мову, до нього задавали питання, чого ви відібрали України Крим? А він каже, ну, я собі в Омскі, 10 тисяч кілометрів від Москви, виходжу і так собі, о, може це мені Крим отобрати? Ну, тобто він взагалі не при ділах, він це все максимально засуджує і він багато підтримує, ну, мене як українця. Він може взяти прапор України, десь є відео, де він просто нас підтримує. Ну, це абсолютно багато цього матеріалу. Якщо люди хочуть знайти той чи інший матеріал вони знайдуть. Мене вже запросили. Я сказав, що я не можу їхати ні в якому випадку. Тобто я не хочу цього на даний момент. Я сказав, коли завершиться війна, і ми будемо бачити наші політичні настрої в цілому, можливо, тоді ми про це можемо поговорити. Мене вже записали в списки. Я дуже сумнівався. Там, ну, були такі неоднозначні моменти. Я відмовився, і мене відмовляли навіть мої деякі друзі. І в цілому я абсолютно згоден, що це неможливо в цілому. Я сказав, ви можете поки записати, але я буду розмовляти зі своєю сім'єю і буду про це думати. Це не остаточно. Тобто ми просто, ми були як, я не пам'ятаю, якою ми командою називалися, але в мене в цілому це трохи зніяковіло, це питання в цілому. І я сказав, що я буду розмовляти зі своєю сім'єю, як вони скажуть, так і буду. І в цілому я відмовився на наступний день. Я на схід не їздив. Я їздив в 93-му мотострілкову, коли вони були тут на ротації. І ми проводили змагання разом з Михайлом Галом. Ми судили їхні змагання, ми їх підтримали, ми фотографувались багато. Я бачу, як вони горіли очима. Це було круто. На всіх календарях вони попросили розписатися. Я б не сказав би, що вони якісь травмовані психологічно. Це абсолютно щасливі люди, які з вогнем в очах вони займалися спортом і кайфували від цього. Так, якщо це вже повністю повномасштабно, як я можу не піти, коли залишається моя мама, або мій брат піде, або я не піду. Коли мої друзі йдуть, а я що, кудись поїду далі туди? Ні, такого навіть не розглядається. Я можу розмовляти спокійно українською, спокійно російською. Чому російською? Тому що у мене дивиться все СНГ. Для них не переводить це якось на їхню мову. Переводить на англійську мову. І для зручності я це роблю так. Це мене там набагато більше людей розуміє. У мене всього 12% українців мене дивиться. Наскільки я знаю, наскільки це останні були мої статистичні дані. Зараз вже почав викладати пости з англійською мовою. Це ручна робота була. Це супер подарок. Для мене, я її поміряв, я боявся, що вона не налізе на мене, але все чітко підійшло.